За хабарництво у військкоматі ув'язненням. На Черкащині засудили держслужбовницю Тальнівського районного військового комісаріату. Жінка попалась під час отримання $1000, яку вона мала передати комісару. За таку таксу ті зголосилися відмазати призовника від служби. Втім, працівники СБУ затримали порушницю. Обласний апеляційний суд визнав жінку винною та присудив 4 роки за ґратами. Наразі апеляційний суд Черкаської області визнав її винною у вчиненні злочину, а саме у спонуканні до надання неправомірної вигоди, та призначив їй покарання у вигляді позбавлення волі на 4 роки з іспитовим строком в 1 рік.